«Вкрадене дитинство» – нова експозиція історичного музею імені Яворницького. Її відкрили за ініціативи Київського музею Голодомору. В центрі банерної виставки – саме діти, яких спіткав штучний голод. Трагедія 32-33 років забрала життя до 4 мільйонів дітей. Більше половини – немовлята. Через таке порівняння свого дитинства і дитинства дітей в переддень Голодомору, в роки Голодомору, можна зрозуміти, наскільки ці трагічні події викривили цей період, який має бути одним з найщасливіших в історії людини. Інформаційну виставку доповнили оригінальними документами з фондів музею. Це так звані обвинувальні висновки судових справ щодо канібалізму. Ці папери свідчать, діти здебільшого ставали жертвами власних матерів, які не виносили страждань від голоду. По Україні лише зареєстрованих випадків канібалізму 2,5 тисячі. Вони могли їх або просто вбивати, або вже померлих дітей. Вони могли м'ясо їх використовувати в їжу, або годувати старших дітей. Тобто люди настільки були виснажені не лише фізично, а й доведені до такого психічного розладу, який називається лімфаїтом в науковій термінології. Тобто це голодний психоз. Високою була смертність і серед сиріт у дитбудинках. Вони теж мало фінансувалися, ці будинки, вони не мали достатньо харчів, медикаментів, навіть площі. Вони були дуже сильно переселені, перевантажені цими дітьми. Дітей ховали прямо у дворах, без жодних церемоній, хрестів та відспівувань. А сам факт Голодомору постійно приховували. Часто забороняли в причині смерті вказувати, що голод був. Дехто із старожилів навіть кажуть, що в Підгородньому, так як і в інших місцевостях України, просто-напросто забороняли якісь індивідуальні могили і ховати людей на цвинтарах, аби було невідомо. Трагедію Голодомору оскаржують і піддають сумніву не лише за кордоном, а й в межах України, каже Станіслав Дуб. Через голод збідніла і його родина. Місця поховання деяких предків невідомі й досі. Ми повинні робити якісь висновки, ми повинні усвідомлювати, що це геноцид і геноцид української нації, тому що Голодомор інших націй, інших народів, які проживали на території України, не стосувався або пройшов тільки побічно. Треба якнайбільше людей прийти, подивитись на ці плакати, почитати свідчення, жахнутися ще раз і зрозуміти, що треба щось робити, щоб ніколи цього більше не було. В Дніпрі має бути відкрита постійна виставка, чи взагалі краще окремий музей, присвячений всім голодоморам. І цілком ймовірно, зараз активно обговорюють тему створення в Дніпрі музею супротиву Голодомору. Історичний музей цю ідею підтримує, адже саме на Дніпропетровщині у відповідь на радянську політику виникало найбільше народних повстань, наприклад, так звані бабські бунти. Коли жінки, розуміючи, що родина помирає, там виступали з тією імпровізованою зброєю в руках проти репресивної влади. Тобто мається на увазі музей супротиву, як музей, що розповідає про події Голодомору і про опір радянській політиці. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак, Юлія Максимець. Новини 9 каналу.